Настюха, я взагалі не викупаю, що значить на паузі? Що Настюха від мене хоче? Вона хоче від тебе дій, дорослих, виважених, серйозних дій. Ну, я розумію, треба заряджений тіп, так? Вона хоче, щоб я її на Мальдіви на крутій тачці возив. Я не знаю, як він зробив цей висновок, Діма. Боже, але ж вона не такого мене покохала. Настюха влюбилась в простого пацана з району, романтика. Так, дійсно, треба прикладач на Сешин. Саш, на мене дивимося, Саш. При чому тут заряжений тіп? Треба показати своїй дружині, що їй є куди повертатись. Треба знайти роботу, орендувати квартиру. Щось цього відгукується? Так, а що я неправильно зрозумів? Тут все про лаве. Надивилась там на багатеньких європейців, а я тепер тут сижу на паузі. Я намагався. Так, Саша, сконцентруйся. Сюди. Вона хоче від тебе дій в бік вашого стабільного майбутнього. І як ти кажеш, лаве – це дуже важлива складова цієї стабільності. Але клієнтів в залі нуль, я ще раз повторюю. Нуль, ніх, найн, фюрштейн. Саш, так знайди додаткову роботу. Якщо я її знайду, то що, Настя нашу паузу на плей поставить? Я за Настю відповідати не можу. Але ймовірність висока. Гаразд, ну що? Ну? Піду штурмувати сайти роботи. Молодець. Давай, я спробую, Іронь. Давай. О, молодець. Саша, ти швидко роботу знайшов. Ага, телефонний маркетинг. Скоро ти, Дімас, мене будеш гроші позичати. Угу. Спочатку борги поверни. Та я скоро так піднімусь. А ти що? В нашій професії головне підвішений язик. А в мене з цим проблем взагалі немає. Саша, благаю, скажи, що це не офіс. А що поганого в офісах? Сонечко, існують різні офіси. І ті, про які я кажу, це коли аферисти сидять на офісах, дзвонять людям, виманюють пін-коди, переводять гроші на неіснуючі біржі і продають підробні акції. Дімаш, да не паришся ти. Це простий маркетинг. Ми продаємо сковородки. Та. Я вас слухався. Я арбайтер. Біжу. Бойте. Так. Звісно. Скільки треба? Іра, це офіс. Його прийняла поліція. Я живу з аферистом. Господи, відпустила. Я на них тільки день працював. І погодився тільки тому, що мені пообіцяли, що будемо розводити. Яка різниця? Це незаконно. Да, є трошки криміналу, але мінімальний. Ми розводили. Ти прикинь, я двох тьоток за борги вмовив на підпал військкомату. Ти ж майже контррозвідка. Ти аферист, ти розумієш? Так, все, не гиркай на мене. Будь ласка, я тебе прошу. Вже прийняли, більше не буду. О, Масюнь, привіт. Тємке. Ясно? А мені тут Іра такі прям фантастичні історії про тебе розповідати почала. Клас! Дій. Висока ймовірність. Та йдіть ви. Саша! Олежа, це наша найкраща вчителька англійської мови, Марія Миколаївна. Що? Я розумію, що треба було це раніше зробити, ну вибач. Ми все наздоженемо. Вона тебе по-англійському так підтягне, що ти будеш екскурсію, тобі би наводити. Олег, для інтенсивного курсу нам потрібно займатися по 3-4 години на день. Угу. Коли вам буде зручно? Слухайте, Марія, як вас там, Миколаївна? У мене там все добре з тим іншим. London is the capital of Great Britain. London. Слухай, мам, я не можу знайти свій воєнник. Я вже все перерив. Ну, а в мене там і приписне, і документи, і віза в мене там. Ну, ти точно не брала його? Він весь в батька. У них отам всі речі отак. Олежа, я все складала на свої місця. І, до речі, твою військову форму попрала. Хорошо, а воєнника там не було? Ні. Я з Пуп'янка стираю твої речі, я знаю, я все з карманів витягаю. Не було. Слухай, Марія, як вас там? Я забув уже. Слухайте, спасибо вам і гудбай. Сложный характер. Тактичні кросівки, футболка і убокс. Нічого не забула, брат? Так, Ксюха, цього достатньо. Олежка, а ти чого? Та це якісь попандоси, другий день шукають документи. А без них мені що? Привіт, військове розслідування і пока учоба у Бритосі, естественно. Йо, пересити. Так, слухай, брат, ти не переживай, я скоро буду, все знайдемо. Олежа,
що? Олександра, я ні в чому не винен. Мене змусили. Що таке? Так, де треба, ля-ля. Дивись. Олешка, цей лист Андрій перевів. Ну, мій лист для Бориса Джонсона передаш із рук в руки. Тому що Борис Джонсон – один із головних помічників України на міжнародній арені. Так лист починається. Так, він хороший мужик. В нього точно є наші корені. Тому що, ізвиняюсь, о, добрий день, обрібаді, без козацької крові ніхто не скаже. Пап, от скажи мені, як ти це собі уявляєш? Дуже просто. Олешка передасть цей лист тамошнім військовим. А вони передадуть Борису Джонсону. А в тому листі є ще два листи. Один для Мі-5. Мі-6. А другий для Байдена. Ну, Борис Джонсон розбереться, кому що це. Батя, якщо ти мені поможеш знайти мої документи, я можу це письмо ще Карлу Третьому занести. Не проблема. Що ти тут? Ану, швидко, шукай документи! Поки нічого. Я вже весь госпіталь на вуха підняла. Зараз приїду ще до тебе, побігаю там по палатам. Ну, де проходить процедура. Ну, а вдруг? Я чекаю тебе. Так, сина. Ось, але... я його... Це ще не встигла погладити. І що, вона мені розгладиться? От оно, і добрий день, everybody. Що? Документи. Сину, я не знала. Я не хотіла, сина. Може, можна там якісь хрестики-нуліки домалювати? У нас вчитель малювання такий, він такий документи. Та не надо нічого малювати, може. Мама. Кіо, мама, мене, нічого. Вчитель малювання такий хороший. Моя окупна звичка в зіп-пакетик документи класти. Це нормально! Сина, вмігаю! Все, документи на місці. Їдем в Британію. Так, в Британію, ой. І Джонсон твій листа получить. Так, а тільки давай в погріб. Погріб з вареньем. А яке варення? Умоляю. Джонсона передаш. Адамівна, а що я вже натворив? Тому що ти десь щось прошляпила, я навіть не сумніваюся. Але мені треба більше деталей, щоб зрозуміти, де і що. Тобто ви не знаєте, чому Свята трубку не бере? Але ми можемо подумати на випередження. Ну? А може тому, що ти не оцінив її курортний гардероб? Або гроші зажлобив? А може через те, що ти досі не прочитав біографію Бандери, яку я тобі подарила на День прапора? Я серйозно, я переживаю. Дзвоню, трубку не бере. Та ладно, спокойся, контролер. Свята зранку зібралася і поїхала. Наша дівчинка з подружками. Ну, може, трохи й зайнята. Ну, а чоловіку пару словечок сказати можна на секундочку? Боже, Ігор, розслабся сам і дай розслабитись дівчинкам. Ігор. Я б дзвонив подружок, які мали участвувати в цьому мамському віддиху. Вони всі в Одесі. Нормально об'яснись. Юля, поки мені навішувала, що вони свята в Італії, українську каву замовляла. А у Ані камера включилась, поки вона на привозі помідори купувала. Офігеть, блін, да? І це два дипломованих юриста, які хотіли в СБУ працювати. Я кажу вам, вона пропала. А перед цим, блін, подговорила своїх подружок. В поліцію подзвонила. В Інтерпол дзвоню, не беруть. В типографії. Друкують об'являння на поїздки. Зараз піду клеїть по району. От. Адамівна, що це за фотка? Ну ви що, профіль в Тіндері робите? Без майкапу і з дитиною. Ігор! Сусід бачив, як вона сідала в Росу таксі. Росу чи Роса? Роса наче. Наче? Росу. Це червоний. Роса рожевий. Яка марка машини? Не знаю. А номер він бачив? Ні. Дзвоніть в посольство України. Так, точно. Ой, у мене зараз особиста колєва буде Свету шукати. Дядь Льоша, ви продзвоните всі служби таксі. Ага, давай. Та просто вже 12 годин, а зв'язок не виходить, да? Так, да, вибачте, що я вас так пізно попереджаю, що мене не буде. Дякую, да. Дякую за розуміння, все. Все, да, командир, на зв'язочку. Угу, пока. Ігор. Мене трохи шлях не трафив. Мамулік, ну пробач. Якби я зізналась, що вирішила повертатись додому, то в Італію на замок закрили.
Мені дуже-дуже не вистачало твоїх совітів, коли придумувала план побігу. Світуль, та ти і сама чудесно справилась. Скажи, я цей план 2 тижні розробляла. Спочатку придумала мамську відпустку, потім перестрахувала, щоб Юрка з Анькою прикрили. Далі почала розробляти маршрут. Це, звісно, ще то приключення. Тими пересадками, самольотами, поїздами і автобусами. Ми так хвилювалися, ну чого ж не набрати? Це єдиний прикол з телефоном був. Наступний раз тікатиму, треба запасний брати. Ну я чесно, дуже не хотіла, щоб ви нервничали. Я ж думала, дорогою без відео буду дзвонити. Ну спочатку телефон в авіарежимі був, потім сів. Потім з рук випав, коли бодічку несла, і все, не включається. А у мене ж карточки, білети, все в ньому. Амедіо, як ти справилась? В Варшавському аеропорту зустріла наших, і мені допомогли. Все, тепер я вдома, навсегда. Кість, не навсегда. Ну ми ж домовлялися, виходячи з обставин. Да, виходячи. Моя дівчинка виросла, жінкою стала, вирішила, зробила. Бандерівська кров. Да, мама. Моя. Твоя. Значить, 2 дні фізична підготовка, розбірка, збірка зброї, стрільба, медицина, тактика бою, ну і ночівля у лісі. Це той табір, що Олега пацани роблять, чи якийсь інший? Так, це Олегові. Я попросив запитати, чи є щось найближчим часом. І зранку подзвонили, сказали, так, ось на ці вихідні є вільні місця. А Григорович, як почув, став на лижі, каже, поїду перевіряти якість підготовки війська. Слава Богу, Іванівна його вчасно з тих лиж зняла. Та ну ні. Що? Не що, а хто? Твій батя, його вазик. Кендихок! Попався? Пап. О, гутен морген, доча. Ну що ти твориш? А що? Ну, вирішив приглянути за твоїм бійцем. Він же у нас айтішник, людина цивільна. До випробувань не готовий. Пап. Що, па? Я за ним годину вже їду, а він тільки зараз мене помітив. Ну, не хвилюйся, салага. З опитним воєнним не пропадеш. Так, давай, їдь далі, я за тобою. Угу. І не гони! Угу. Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі. Оксана, це просто жесть. Твій батя вже тут всіх і війні, і життю повчає. На мене вже косяться через нього, розумієш? І за один стіл з ними ніхто їсти не сідає. Блін, я реально як знову в 6-му класі. Ой, ти божечки. Ага. А ще він знає що? Він змушує всіх звертатись до нього. Прапорщик Семен Григорович. І в інструктора запитав, а що це той йому честь не віддав, як старшому по званню? Ну, а той що? А той йому пояснює. В українській армії вже немає такого поняття, як прапорщик. А батя що? Заставив мене гуглити, на яке звання поміняли прапорщика. Ну, так а ти що? Оксана, ти готова? Твій батя тепер? Штаб-сержант. Блін, Андрюх. Ну, хочеш, ну давай я наберу його. М'яко натякну, щоб якось себе менш активно проявляв. Ти до нього не дозвонися. Він тут як піонір-комсомолець. Кожна хвилина розписана. Зараз в ліс пішов, по дрова. Ой, ще й 2 бідняг за собою потягнув. Треба поговорити. Я бачу. Я тобі перетелефоную. Та все нормально, не кипішуй. Бать, тоді чого мені дзвонить Слава і говорить, ти ще раз таких мені прийшлеш, ми з тобою більше не друзі, а? А нас із табору вигнали. За що? Ти можеш мені розказати? А хай Семен Григорович сам розкаже. Та практично не за що, Олегу. Я ж просто досвідом ділився з війцями, а вони не оцінили. Бать, скажи мені конкретно, що ти зробив. Щоб я просто розумів, за що мені вибачатися перед Славою, ти розумієш? Вибачатися? Та нема за що вибачатися. Він пішов по дрова і взяв у полон грибника. Диверсанта. А коли інструктор звільнив грибника, той хотів вдарити Григоровича, але попав в ніс самому інструктору. Олешка, що ти його слухаєш? Диверсант всіх надурив, прикинувся красивим грибником, гриби собирав. Він там метки ставив, але нічого. Штаб сержанта запаса не обдурив. Ей, штаб сержант! Ви ще тут? Вибачте, вже їдемо. Так, слухай мене сюди. Штаб-сержант, ти зараз береш свій УАЗик і шуруєш додому, ти мене почув? А я буду дзвонити Славі. Чувствую, це буде не короткий розговор. Все. Давайте. Давай. Стукач. А де моя машина?
Ігор мене розлюбив. Це як? Його чувства остили. Що конкретно та рижа голова натворила? Знаєш, мам, я стільки разів в своїй голові прокручувала історію, як я переживаю авіакрушення і попадаю на безлюдний остров. І через гада Ігор припливає мене спасати. Я вихожу вся така в красивому платі з пальмових веток. Святочка, а давай ще чуть-чуть конкретніше. Так от, і ми повертаємось додому. І я бачу, що він там все сохранив, точно так, як в той день, коли я пропала. А сьогодні мій світ ілюзій, він повністю розбит. Світа, ну я от натурально, ну нічого не поняла. Що непонятно? Я приїхала, а тут все не так, все, він взагалі нічого не сохранив. Ну це навіть для тебе перебор. Якщо Ігор що-то переставив, ну це ж не значить, що він тебе розлюбив. Да я теж свої речі не можу дістати, бо вони всі на верхніх полках. А всі ці маленькі штучки, які його дами купували, щоб создавати сімейний уют, вони всі в шкафу. Мені ця квартира буквально кричить, Света. Пам'ятайся, тебе тут взагалі не ждали. Дося, ти тільки не обіжайся. Ну, я думаю, що ти перебільшуєш. Перебільшую? Хорошо, дивись. Оцей дизайнерський акцент, який висів в гостиній, він казав, тут жива пара, красива, двох люблячих людей. А тепер це холостяцька берлога одного волка. Що, тобі цього мало? Хорошо. Отут іщезли всі фотки со мною. Так, все, баста. І слухаємо маму. Я знаю, що делать. Ігор тебе не розлюбив. Він просто одічав. Отсюди атмосфера берлоги. Тобі треба заново його приручити своєю турботою, ласкою. Думаєш? Ти що, сумніваєшся в моїй жіночій мудрості? Ні. Тоді приступай. Хорошо. Мама мія. Нам що, від союзників прийшла поставка сексуальної революції? Це була моя біла футболка. Колись до моменту, поки Свята її не постирала. А як виглядає моя тереошна форма, вам краще не бачити. Скажіть мені, будь ласка, а що происходит взагалі, а? А що происходит? Ну, в Свету вселилась Берегиня. Вона почала готувати, прибирати, стирати, з Тофіка пішла гуляти навіть. А що тобі не подобається? Ну це не схоже на Свєту. Ви ж знаєте, бути чоловіком Свєти – задачка, ну, складніша, ніж бути оператором на атомній станції. Мені треба весь час відслідковувати всі змінення. І зараз всі прибори зашкалюють. Скажіть, вона образилась і це якийсь план помсти? Та ні, у неї до тебе жодних претензій. Жодних претензій? У Свєти? Це взагалі красний код. А, у неї хтось з'явився, да? Вам смішно? Я не поняв. Адамовна! Кажіть сюди! Божечки, ладно, не сходи з ума. Зараз розкажу. Тільки Світі не слова. Вона переживала. І я рішила дати їй совет. Я не сумнівався, що без вашого совета не обійшлось. Ігор, я не поняла. Ти хочеш дізнатись причину, чи хочеш, щоб я відключилась? Да, все, вибачте, я слухаю. Тоді слухай мовчки. Сюрприз, киць! Не кицькай мені тут. Хоч кинуть мене, будь мужиком, скажи прямо. Не треба мені цих смягчаючих обстоятельств з притворної романтики. Піду сама, бо в мене є гордість. Тільки заберу одну важну віч. Це шукаєш? Кіть, я це зняв, бо за еретичний дизайнерський акцент на робочих зумах неудобно було. Іноді. Ну, вже все на місці. Коротше, я повернув в квартирі базові настройки. Кіть, я тут рік сам жив. Якось так. Природне пространство почало займати мої речі, якими я постійно користуюсь, розумієш? Я сильно сумніваюся, що мої фотки случайно витіснились з пространства. Я сам зняв. Спеціально. Да? Да. Я сильно скучав. Да? Да. Дуже скучав. Да? Да. Твої показання не сходяться, Ігор. Мені важко було. Кожен раз, як я бачив, як ми з тобою там цілуємось на фотках. Не знав, коли наступний раз. Тепер знаю. Так. Да. Боже, сон. Давай, я зараз
Може, ми якось там повечеряємо, не? Угу. Давай. Мамуль, твої совети зработали навіть краще, ніж я ожидала. Спасибо. Та ясно, що зработали. Бо маму треба слухати. Всігда. Кохайтеся, чорнобриві, та не змогли. З Одеси самі кохайтесь, васильківчанами. Кохайтеся з рів'янами, з франківськом любіться. Затискайтесь киянами в херсонських теплицях. Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами. Маріупольців цілуйте з праглими губами. Притуліться до притули, як Тернопіль ніжно. В горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир. Дочекайтесь, харківчани, слава нації і кожному відомо продовження. Чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу себе.